До Свято-Георгіївського храму у Хмельницькому попрощатися з 36-річним Романом Синіцьким і 48-річним Максимом Лобановським прийшли близькі, рідні та друзі загиблих. Тетяна Пундик каже, працювала з Романом Синіцьким 10 років. До повномасштабного вторгнення він збирав меблі. У нього золоті руки і золоте серце. Він це робив досконально. Якщо щось йому доручали, то всі знали, що це буде ідеально зроблено. Все життя трудився, а коли розпочалася повномасштабна, пішов. Служити. Мав плани створити власну сім'ю, говорить одногрупник Романового брата Андрій. Роман був комунікабельним, відзивчивим, добрим хлопцем. Мав, кажуть, що мав одружуватися. Мама залишилася без сина. Загинув, каже знайома Романа Олена Бородій, 12 березня 2024 року під час бойового завдання. До повномасштабного вторгнення, розповідає, в армії не служив. Після школи закінчив наш університет і потім, як почало в лютому місяці, він пішов в минулому році і це попав на навчання десь в Прибалтику, десь котрусь з країн. А потім його сюди прийшов, вернувся, його відправили в школу офіцерів, бо в нього вища освіта. За словами знайомої, у Романа Синіцького залишилася мати та старший брат. Поховали воїна на кладовищі села Довидківці. Максим Лобановський пішов добровольцем у перші дні повномасштабного вторгнення, розповідає товариш загиблого Віктор Химич. Каже, знайомі десятки років. Знаю його з дитинства. Я займався шкільним туризмом, був інструктором шкільного туризму. І так через станцію юних туристів зустрічалися в походах. А потім він оженився на моїй колезі. І вони були друзями нашої сім'ї, ми зустрічалися часто досить. Понад усе у вільну хвилину любив рибалити, згадує товариш. Для нього була природа, рибалка. Це, ну, спочатку він, як ми кажемо, він ловив, ходив на хижака, потім він пірнав. Це була його улюблена. Він дуже любив природу, дуже любив Дністер. От. Взагалі він був дуже щирою людиною, казав те, що думав. Служив у 4-й танковій бригаді у розвідроті, каже Віктор Химич. Загинув ще 24 березня 2022 року поблизу населеного пункту Суха Кам'янка на Харківщині. Тіло, розповідає, ідентифікували за ДНК-тестом. Він мріяв жити так, як нормальна людина. Збудували будинок, працював, заробляв гроші. Максима Лобановського залишилася донька, дружина та брат. Поховали воїна на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове у Хмельницькому. Михайло Жила, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.